У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка учасника фестивалю «Несвяті горшки ліплять» Володимира Довгана. Він – гончар із 28-літнім досвідом. Розповідає, що найважливіше у цьому ремеслі. Терпіння. В першу чергу терпіння. Якщо буде терпіння, то, звичайно, потім буде все вдаватися і виходити так, як хочеш. Виставка відбувається у рамках фестивалю «Несвяті горшки ліплять», зауважують її організатори. Цього року ми вже переросли в самостійну громадську організацію, так, і в нас був всеукраїнський фестиваль, багато учасників. Ну, і ми подумали, що то буде дуже добре, коли ми будемо жити від фестивалю до фестивалю. І започаткували таку традицію спільно з учасниками, що ми будемо мати час від часу виставки або інші заходи, які будуть відбуватися саме під егідою нашої громадської організації і пов'язані з гончарством, з керамікою. Втім, каже Уляна Потабачна, гончарство – це в майбутньому не єдиний напрямок мистецтв, над яким планують працювати учасники громадського об'єднання «Несвяті горшки ліплять». Відвідувачі ж переконані, такі заходи слід робити частіше, адже це популяризує українську культуру. Та символіка, яка є, яка передається з покоління в покоління, це сотні тисяч років, вона змінюється середовище. Від зміни людини, яка робить цей виріб, до зміни того світу, в якому вона живе і що вона дає в цей світ. Це творення, це змінення того, що є в первозданному вигляді. Володимир Довган каже, подібні виставки потрібні не стільки, аби подивитися на глиняні вироби, стільки відчути за допомогою них ту енергетику, яка була вкладена гончарем під час роботи. Підходить на другий план ця сакральність, може навіть. І люди не то, що забувають, а якось так, розумієте, дуже час швидкоплине от зараз. І люди не встигають, як кажуть, дивитися на круги, що твориться, як чим інше займається, чим живуть. От. І в тому плані, я думаю, що варто це популяризувати, а хоча б підтримувати в якійсь мірі. Триватиме виставка впродовж місяця. До слова, до Дня Святого Миколая громадська організація «Несвяті горшки ліплять» планує зробити показові майстер-класи із ліплення глиною.